Тя, отже, дійсно, в нашій країні найбільшу частину держбюджету витрачають. На генеричні ліки або іноді їх ще називають копіями оригінальних препаратів. Майже 48% витрат за останні роки приходиться саме на ці ліки. І це непогано, бо такі препарати, маючи право бути на фармацевтичному ринку, вони роблять більш доступними. Лікарські препарати для всіх верств населення не кожен може собі дозволити вдягатися в фірмовий брендовий одяг, але красиво, модно, зручно вдягатися мріє кожен громадянин України. І так само можна сказати про лікування різними категоріями препаратів. Але є певні речі, які викликають питання у наших лікарів і споживачів ліків. Чому в Україні аналогічні оригінальним генерічні версії можуть бути практично однаковими за ціною з оригінальними препаратами? А чому в європейських країнах вони значно подекуди в три рази дешевше генерики за оригінальні? Чому так в нашій державі? І це вірно чи ні? Ну враз, зважаючи на те, що 88% лягає витрат на гаманець е, звичайного відвідувача аптеки, покупця, пацієнта, то напевно це питання хвилює не тільки лікарів, але й Пацієнтів також дійсно взаємозамінність оригінальних та генеричних препаратів це нагальна проблема для будь-якої країни. Це не важливо, ця країна дуже добре розвинута або тільки розвивається, тому що заміна генерична, ця процедура передбачена практично у всіх країнах. І лікар, і фармацевт зобов'язані провести. Генеричну заміну, проте пацієнт завжди має право знати про таку заміну і від неї відмовитись. Існує перешкоди для таких генеричних замін, в кожній країні вони свої, і ви знаєте, в нашій країні. Змінюється законодавство, і сьогодні електронний рецепт примушує перш за все виписувати лікарські препарати за міжнародною непатентованою назвою. А вже фармацевт в аптеці може запропонувати і оригінальні і генеричні препарати. Тепер вже право за пацієнтом обрати, яким лікарським засобом він хоче провести лікування і які в нього з цього є доводи або сумніви. Слід зазначити, що. Що в багатьох країнах світу дуже стримуються виведення на ринок величезної кількості аналогів генериків? В розвинутих країнах це 4-5 генериків, не більше. А в нашій країні ми бачимо, що по деяким лікарським засобам кількість генериків може перевищувати 60, 70 і навіть 80 аналогів. То як в такій ситуації бути лікарю і фармацевту, і пацієнту? І чому? Саме так в нашій країні відбувається. Напевно, для цього треба дуже швиденько нагадати шановним нашим лікарям, що оригінальні препарати від слова «original», перші нові раніше невідомі – це дійсно. Лікарські препарати, які носять інноваційний характер, їх ще називають одноджерельними. Це вперше синтезовані препарати, які знаходяться під патентним захистом. Вони вперше зареєстровані на основі повного комплекту документів, що називаються повним досьє реєстраційної інформації, і перш ніж з'явиться на світ. Фармацевтичний такі препарати проходять е, численні дослідження. Ви знаєте, е, від 8 до 12 років потребується компанії-розробник оригінального препарату, аби створити від молекули до. Готового продукту, що стоїть на полиці в аптеці, 1200 вахівців фахівців будуть причетні до цього дійства чарівного, вартість розробки дуже коливається, і сьогодні вона сягає більше 2 мільярдів доларів. І головне, що такий препарат проходить повний цикл до клінічних клінічних досліджень і Таким чином, ми про такі лікарські засоби знаємо все або практично все, зважаючи на обсяги інструкції до медичного застосування. Якщо ми розглянемо життєвий цикл оригінального лікарського препарату, то ми обов'язково з вами подивимось, що певні роки. Це роки досліджень, це роки випробувань, аналіти створення аналітичної документації, системи контролю якості, це повні клінічні дослідження від здорових добровольців до другої, третьої фази, а потім пожитво четверта фаза спостереження за лікарським засобом. Весь період перебування на фармацевтичному ринку. Є і патентування, і є певні витрати, пов'язані з доведенням до медичної спільноти, властивості нових препаратів. І все це займає величезні кошти, час, як ми бачимо, тоді як для копій оригінальних препаратів значно скорочуються. Етапи значно зменшуються витрати, і лікарський препарат поступає до споживача значно скоріше. Ось, подивіться, я вам навела, як за останні 20 років змінилися інвестиції в розробку нових лікарських засобів. Колись вартість розробки складала понад 170-200 тисяч. Доларів. Це 70 роки. Але зростаючі вимоги до ефективності, безпеки, до якості продуктів фармацевтичного виробництва і збільшує кількість інвестувань. І сьогодні вже розробка лікарського засобу це значно більше. Це 2,5 і більше мільярдів доларів. Я вам хочу навести, як приклад. На прикладі таких нових лікарських засобів, до речі, це не антагоністика, антикоагулянти, які чи не останніми в світовій фармакології відкрили новий клас. Так званих ліків малих молекул small molecules. це синтетичні препарати, які дуже стрімко увірвалися в наше життя за останні 10 років і довели свою високу ефективність і необхідність в лікуванні серйозних захворювань і попередження тромботичних ускладнень. І подивіться, яка чисельна кількість клінічних випробувань для ривараксабану, одного із. З перших представників цих антикоагулянтів, прямих оральних антикоагулянтів. скільки тільки третєї фази клінічних досліджень потребувалось, аби довести захист від інсульту, захист від серцево-судинних подій, захист від тромбоемболічних ускладнень, венозних тромбоемболій і так далі. Така величезна кількість досліджень складає потужну доказову базу для будь-якого оригінального препарату в даному випадку для препарата Ксерелта, і це довіра, яка перевірена роками. Практики, в тому числі реальної клінічної практики, оскільки клінічні випробування в межах розробки це рафініровані пацієнти а вже протягом четвертої фази величезна кількість тих самих пацієнтів з генетичними особливостями, з різними своїми індивідуальностями. Вони також досліджуються в умовах реальної клінічної практики. Все це інвестиції. І дійсно ціна за кожне слово в інструкції для таких оригінальних препаратів дуже Дуже велика. Отже, 120 мільйонів рішень довіряти таким доказовим даним. Рівно стільки пацієнтів на сьогодні 120 мільйонів отримали ксарелта, аби доказати нам в тих чи інших ситуаціях, наскільки важливий і цей лікарський. Засіб. Отже, основними рисами оригінальних препаратів залишаються такі. Це вперше синтезовані препарати, які пройшли повний цикл дослідження, їх активний фармацевтичний інгредієнт, тобто те, що працює та молекула, яка відповідає за ефект. Захищені патентом на певний строк, це може бути від 10 до 20 років. Останнім часом тенденція до зменшення патентного захисту, але разом з тим цей час дається компанії-розробнику, аби хоч якось покрити витрати величезні, які вкладаються в розробку нових ліків. Патент та виключні права належать розробнику, реєструються за повним досі результатами. Не просто до клінічних клінічних, а вірно спланованих рандомізованих плацебо-контрольованих клінічних досліджень відрізняються препарати високою якістю, досліджуються. Протягом всього життєвого циклу, скільки б не знаходився препарат на ринку, він буде досліджуватись, і в нього будуть відкриватися нові якості, нові ефекти. І вони також будуть досліджуватися і доповнюватись буде інструкція. Переглядатися будуть всі інформаційні матеріали для лікарів і пацієнтів. І е, оригінальний препарат завжди відкриває шлях. Для генериків на ринок ліків. Але дуже цікаво, але ну, мало хто про це знає, шановні колеги, що оригінальний або інноваційний препарат після того, як спливає патент, ну, умовно, 20 років, хоча я вже сказала, може бути менше. Як доля складеться у такого лікарського засобу? З одного боку, Оригінальний препарат буде жити своїм життям, продовжувати дослідження, і він може стати першим в своїй групі. І тоді його дійсно будуть називати брендом. Отже, подекуди лікарі заміняють слово оригінальний препарат на слово бренд. Але бренд і блокбастер це суто економічні поняття. Препарат може бути оригінальним, але першим так і не стати, тобто брендом так і не стати. А уж блокбастером, тобто абсолютним лідером продажів, і за рік свого існування. Покрити всі витрати, які в нього вклали розробники такої долі, ну деякі препарати в мене вистачить пальців на руках, щоб вам сказати в світі такі приклади. Тобто блокбастер, як і художній фільм, який за тиждень прокату вже повністю відбиває затрати виробництва да, на цей фільм, так і лікарський засіб за рік. Продажів він повністю себе відпрацьовує, але таких препаратів дійсно мало. Але обов'язкова доля у оригінального препарату народити собі копії генериків. Починається запекла боротьба за частину ринку і між собою починають конкурувати оці оригінальні препарати, які були першими, і ті копії, які приходять. І разом з оригінаторами починають на фармацевтичному ринку виконувати свої функції. Подекуди оригінальний препарат так і не стає е, повністю унікальним. І тоді його називають препаратом Міту. Такий, як всі, така собі сіра мишка нічим не відрізняється від аналогів. І доля у таких препаратів ну, дуже е, така. Знаєте, не яскрава. Але ті оригінальні препарати, які все ж таки несуть величезний потенціал інноваційності, вони змінюють уявлення про можливості лікування, вони дарують надію пацієнтам, вони дуже надихають лікарів, бо багато яких проблем невирішених дозволяють вирішувати. Отже, оригінальні препарати вносять величезний внесок в розвиток медицини. Це локомотиви, які дозволяють відкривати чудові перспективи і надихати на нові пошуки. Генерічні лікарські препарати це ті препарати, які вже відпуска... які починають випускатися після завершення. Патентного захисту, і е, такі препарати вони мають таку саму міжнародну непатентовану назву ІМН, або можуть вик... такі генеричні препарати випускатися під власною торговою назвою, це вже як вирішить виробник. Від оригінального препарату е, відрізняються такі лікарські засоби е, складом допоміжних речовин, технологією виробництва. Е, Назвою, вартістю, фармацевтичними властивостями можуть бути змінені еквівалентності, про них трошки пізніше, але спільне завжди буде одне. Однаковий діючий компонент, активний фармацевтичний інгредієнт, має бути однакова лікарська форма, доза, обов'язково одна та сама міжнародна непатентована назва та показання до призначення. Але реєстрація генериків проводиться не за повним досьє. Генеричні препарати не витрачають на розробку дослідження величезних коштів, не втрачають років. Тому вони тільки заточують під себе виробництво і таким чином значно швидше наповнюють ринок копіями генеричними, і це дає можливість забезпечити більшу кількість населення, більш доступними препаратами. І така ідеологія суто і вкладається в. Розробку ліків генериків. Отже, компанія вирішує випускати якийсь генеричний препарат, беруться за основу найбільш успішні, оригінальні, це зрозуміло, і копіюють, як правило, тільки дуже успішні лікарські препарати. Потім проводиться ретельний фарманаліз, проводиться можливості щодо промислового виробництва. З власних допоміжних речовин за власною технологією, проводяться дослідження еквівалентності різні, ну і потім вже регуляторним органам надаються вже більш скорочені інформаційні досі, які дозволяють випускати такий препарат. До 80% вартості розробки генеричного препарату витрачається на доведення еквівалентності фармацевтичної, біоеквівалентності еквівалентності подекуди терапевтичної еквівалентності. Отже, тоді як оригінальний препарат до 80%, навіть до 90%, це дослідження, глибокі дослідження, молекулярні, клінічні, доклінічні, технологічні дослідження безпеки, таксикологічні і, так і так далі. Отже це означає, що генеричний препарат він дійсно відрізняється і за філософію своєї розробки, і за вартісними показниками. І дійсно він буде відрізнятися і своїми властивостями. Отже, генерік це лікарський засіб такого самого кількісного складу діючих речовин, такої самої лікарської форми, як і оригінальний препарат, але в нього має бути доведена еквівалентність. Біоеквівалентність, як правило, і дослідження біодоступності можуть не вимагати, коли препарат генеричний доведе свої певні властивості відповідно до встановлених критеріїв, нормативів, які в кожній країні можуть відрізнятися. Але те, що це треба робити і доводити, це обов'язково. Отже що може різнитися в генеричних препаратах? Можуть бути використані різні солі, там можуть бути більш складні, більш прості ефіри, ізомери, можуть бути левообертальні, правообертальні, кількість ізомерів, і скільки там хіральних атомів, навколо яких можуть народжуватися такі замери, знає тільки оригінатор. Це як правило, не розголошуються навіть кристалічні форма кристалів може різнитися, і незважаючи на те, що субстанція, нібито одна, а форма кристалів інша, навіть і властивості можуть бути різними у лікарських препаратів. Це дуже добре, наприклад, простежується в аспіріні. Саме такі хімічні, фізико-хімічні, фармацевтичні особливості різних солей можуть і відрізняти показники розчинності, всмоктування, показники виведення, показники токсичності лікарських препаратів. Отже, коли до вас, шановні колеги, приходять представники різних компаній, стверджують, що ми такі самі, як оригінальні. Але більш дешеві, то треба завжди запитати, а чи доведено це, а як це можна довести? А це не просто можна, а необхідно довести в ході вивчення фармацевтичної еквівалентності, біоеквівалентності. А для деяких препаратів сьогодні постає більш Актуальним питання і доведення терапевтичної еквівалентності не тільки в досвідах інвітра, інвіва за участю добровольців здорових, але ще і в клінічних умовах на певних категоріях пацієнтів. Отже. Фармацевтична еквівалентність це перший шаг, і перший крок, який обов'язково генеричний препарат має пройти. Е, не буду дуже заглиблюватися в цю тему, але скажу, що частка генеричних засобів в Україні, для яких, Проводяться дослідження фармацевтичної еквівалентності, наприклад, з, з використанням біовейверів і такої спеціальної біофармацевтичної системи класифікацій е, в дослідженнях інвітра, вона на сьогодні складає 10-15%. Тоді, як всі решта препаратів для них неможливо довести тільки фармацевтичну еквівалентність за такими простими, доволі тестами, вони дійсно економять. При але не завжди можуть відповісти на всі питання щодо ефективності та безпеки. Отже, більшість 6, все ж таки має пройти дослідження біоеквівалентності. Ну, наприклад, от вам суто фармацевтичні, скажімо, приклади, коли компанія Генерик. Підтверджувала свою еквівалентність оригінальному препарату за показниками фармацевтичними. Але це не означає, що повна еквівалентність, і вже можна заспокоїтись і сказати. Так, да, ми довели, ні, це тільки перший крок. Далі е, треба пам'ятати, що в деяких випадках, наприклад, коли препарат призначений для невідкладних станів, щоб, якщо препарат має вузький терапевтичний діапазон, якщо поліморфна модифікація субстанції, якщо є документально підтверджені проблеми з біодоступністю у генерика, тут не можна обмежитись. Треба проводити більш розширені дослідження біеквівалентності, і ця концепція вона верує зараз в світі. Вона прийнята і FDA, і Європейською медичною агенцією. І слід сказати, що Україна в повній мірі імплементувала європейське законодавство в цій сфері. І Наша вдячність державному експертному центру, які дуже слідкують за такою гармонізацією документації, і в нашій країні регламентуються жорстко і підходить до доказу генеричності і біеквівалентності повністю відповідають законодавству ЄС на сьогодні. Отже, біеквівалентність це дослідження, яке визначає подібність між досліджуваним і референтним лікарським засобом при використанні, як правило, інвіво. І в даному випадку хочу продемонструвати, що відповідальні виробники генеричних ліків, наприклад, наші українські, потужні виробники, вони проводять ці дослідження із задоволеннями їх публікують. Вони доступні для нашого з вами огляду. І саме вивчаючи фармакокінетичні параметри, зокрема, площу під кривою, ступень і повноту всмоктування, біодоступність, вони доводять, що їх монопрепарати або комбінації не відрізняються від оригінальних. Це приклад найкращих досліджень, які ми бачимо, які публікуються і на які може спиратися сучасний репінь. Лікар, але основна мета генеричних компаній зробити більш доступними, більш дешевими аналоги. Але чомусь так воно. Поки в нашій країні не відповідає тим золотим правилам, які є за кордоном. Отже, не завжди ми сьогодні бачимо, що генерічні версії препаратів в рази або навіть хоч в 50% відрізняються від оригіналу. Тоді є такий цікавий момент, що ціна активного фармацевтичного інгредієнту вартості оригінального препарату це тільки 10%, 90% це вартість досліджень. А у генерика собівартості 50% приходиться на. Вартість активного фармацевтичного інгредієнту, ось і народжується слабке місце, де можуть замінювати разної якості субстанції, брати їх від різних виробників, там таких, які не мають суворих правил і контролю якості, таких як в Європі, наприклад. І це завжди е, така, знаєте, е, можливість у генеричних виробників зекономити на цій. Такі позиції, і, на жаль, це може призводити до зниження якості. Коли ми з вами беремо в руки оригінальний препарат, ми маємо пам'ятати, що левова частка прибутку від промоції таких препаратів йде на народження нових. Лікарських засобів, це ви знаєте, створення ліків це дуже ризикована діяльність, і не кожен препарат доходить до аптеки, бо багато нових препаратів повертаються на дослідження або, взагалі, не доходять до фіналу в разі своїх властивостей. Отже. В оригінальному препараті вартість діючої речовини вона незначна. Більшість частини це витрачується все ж таки на нові дослідження, на фармаконагляд, на підтримку якості оригінального препарату. І в цьому випадку кожен лікар має знати, інвестуючи в оригінальні препарати, ми перш за все інвестуємо за майбутнє, за ті драйвери розвитку. Медицини. Але як виглядає ринок генериків в різних країнах? Ну, найменша кількість генериків в Японії. Дані 2010 року свідчать про те, що це 10%. А японці кажуть, що ми не настільки багаті, аби лікуватися дешевими ліками. В деяких країнах все навпаки, і частка генеричних значно більше ніж частка оригінальних. До речі, Україна відноситься до генеричних держав. І ось дані останніх років це дані, які свідчать про те, що частка генериків зростає. І в розвинутих країнах, і в країнах, що розвиваються, це означає, що всі системи охорони здоров'я прагнуть економити гроші, але прагнуть економити гроші це не означає економити на здоров'ї пацієнта. Як наш сьогодні лікар може орієнтуватися серед генериків і оригінальних препаратів? В нього є Рексіндекс, це такий навігатор, український аналог Оранжбуку, який дозволяє нам чітко знайти інформацію про те, що якщо препарат позначений літерою А, це оригінальний препарат, якщо це препарат позначений літерою Б, це генерічний засіб, але буде і шифр стояти, яким чином доведена. Еквівалентність оригінальному в дослідах інвітра або в дослідах за участю пацієнтів і це біеквівалентність. А для деяких препаратів, ви побачите, взагалі нема ніяких букв. Це означає, що ніхто навіть і не задався думкою. А навіщо доводити свою еквівалентність? І так куплять. Подібність форми не означає подібність місту. Генерічні препарати можуть відрізнятися і не тільки склад допоміжних речовин, але й якість цих речовин можуть значно відрізнятися, а це може повпливати і на ефективність, і на безпеку. Також не дуже на це вдаються, але варто було на це звернути увагу, що треба дуже уважно слідкувати, як проводиться доведення біеквівалентності, з чим порівнюють. Бо за сучасним законодавством різниця між оригінальними генериками може коливатися від мінус 20 до плюс 25% до ефективності оригінального. Але коли порівнюють з оригінальним. А коли починають порівнювати генерик з генериком, то ми бачимо, що народжуються невзаємозамінні версії. Тобто треба завжди дивитися, що з чим порівнювали. Це не стосується препаратів, які мають вузький терапевтичний діапазон. Для таких препаратів взагалі більш жорсткі вимоги. Ну і як ми бачимо, що таке феномен біовислизання, нібито проведена біаквівалентність, але, на жаль, для препаратів, таких як антиаритмічні, деякі нестероїдні протизапальні, психотропні, антикоагулянти, цитостатики, цього недостатньо. І там е е зовсім інші критерії, більш жорсткі, не більше 10% може бути відхилення. Тоді можна говорити про еквівалентність. Наприклад, в кардіології останні от я вам набрала приклади в сучасних джерелах, які свідчать про те, що заміна, наприклад, аміадарону на генеричну версію привела до дуже серйозних наслідків. І, зокрема, для деяких пацієнтів це були рецидиви аритмії, але три пацієнта мали літальні. Випадки І, ймовірно було більше від літальності, якби у частини пацієнтів не було імплантованого кардіовертера дефібрилятора. Отже, це доволі такі складні моменти, на які треба звертати увагу. Насторожує, що для деяких генериків виявляються побічні ефекти, не зареєстровані для регіональних препаратів, наприклад, з'явлення кровотечі на сімвастатин, і це свідчить про те, що подекуди саме причиною домішки або допоміжні речовини можуть стати. Причиною: перехід на генерики супроводжується зниженням ефективності, наприклад, от для протиепілептичних препаратів, зростання частоти приступів на 30%. Наприклад, для генеричної версії Дабігатрану, до речі, не так давно вийшла генерична світі версія такого антикоагулянту, виявлені нітрозаміни, які виявили серйозні канцерогенні ризики. І FDA вимушено було відкликати таку генеричну версію для слідства. Отже, оригінальні лікарські засоби це дійсно криголами, Вони прокладають шлях генерикам і до лікаря, і до споживача. Але як знизити ризики при генерічній заміні? Це напевно турбує кожного лікаря. Тут поради суб'єктивні, дійсно, але фармаколога. Унікати генерічної заміни при критичних станах, загострення хвороби, а також унікати генерічних замін для ліків з малим терапевтичним індексом. Доступно поясняти пацієнту про генерічні заміни і розділити разом з ним відповідальність. Деякі пацієнти дуже швидко дають згоду на заміну, бо це дешевше. Але коли їм розповідаєш, і які наслідки несе така заміна, вони починають замислюватись, чи варто це робити, чи ні. Треба проводити моніторинг стану пацієнта, звертати увагу обов'язково на публікації з дослідження еквівалентності, користуватися сучасними довідниками, зокрема РЕКС-індексом, аби точно знати на що ви змінюєте на препарат X. Взагалі з недоведеною еквівалентністю або все ж таки з дослідженою, звертати увагу на авторитет і відповідальність виробника, чи працює він за GMP стандартами чи він ем, оприлюднює таку інформацію, якими самими тестами користуються, і так далі. Треба обов'язково критично аналізувати все те, що піддається вам у якості реклами. Я хочу зазначити, що дослідження показують, що до 53% пацієнтів мають негативне ставлення до генериків і це їх бентежить. І це пов'язано з тим, що дійсно останні роки збільшуються вимоги до таких препаратів, бо 20-30 років, коли ці вимоги були не настільки жорсткими, привели до певних розчарувань. Тому не можна сказати, що ці питання на сьогодні остаточно вирішені. Ні, нам ще належить з вами пройти дуже важкий шлях, але звертаючись до групи антикоагулянтів, наприклад, я сьогодні на прикладі цих молекул вам демонструю ці дослідження. Слід пам'ятати, що ринок цих препаратів буде дуже швидко зростати, шаленими темпами, будуть з'являтися генеричні версії. Для деяких препаратів в Україні вже з'явилися генеричні версії антикоагулянтів, Але завжди ми маємо дуже уважно зважувати, який же препарат для попередження яких смертельно небезпечних ускладнень ми маємо обрати, чи доведена їх ефективність, чи доведені еквівалентності, чи проведені належним чином всі ці дослідження, опубліковані, прилюднені, доведені в довідниках. І хочу нагадати, шановні колеги, в сучасному світі ліків. Генеричні препарати мають місце і доля, їх збільшується. І, на перший погляд, під час переходу на більш дешеві аналоги, ми нібито розв'язуємо проблему доступності, але з іншого боку, мають бути вагомі докази того, що ці версії несуть в собі ефективність, безпеку не меншу, ніж оригінальні препарати. Треба витратити певні кошти, час, аби генеричний препарат довів. Що він ем, вийшов від відповідального фармацевтичного е, виробника, який опікується цими властивостями. А сучасні лікарі, фахівці, фармацевти мають чітко знати вимоги, пояснювати споживачам відмінності. І попри те, що Україна гармонізувала свої вимоги до забезпечення якості генериків, доведення їх еквівалентності, нам треба пройти багато кроків для усвідомлення. Того, що ці препарати дійсно можуть вважатися рівнозначними при заміні, дякую вам за увагу, шановні колеги.